Українці щодня виборюють перемогу. Щохвилини наші бійці відстоюють своє право на рідну землю, нерідко навіть життям. Сьогодні цінність цього кардинально змінилася. Раніше ми могли ризикувати та спонтанно діяти, не думаючи навіть про наслідки. Наприклад, селфі на залізничних вагонах або висотках. Аби здобути собі популярність, люди робили дивні речі, ризикуючи життям. Скільки сталося безглуздих смертей, згадки яких облетіли увесь світ. Наприклад, смерть Бейзела Брауна вважається однією із найбезглуздіших смертей в історії людства. За 10 днів він випив більше 50 літрів морквяного соку. Це перевищило норму вітаміну А, і чоловік помер. 50-річний Алекс Мітчелл так сильно глузував жартів у популярному американському серіалі, що помер від серцевого приступу. У світі є ще купа випадків неочікуваних смертей через дивні вчинки. Втім, зараз, у часи війни, українцям варто цінувати життя максимально. Попри усі ризики та адреналін, ми повинні пам'ятати, що жоден лайк чи репост, популярність чи слава того не варте. Зараз більшості українців хочеться просто жити і бачити поруч своїх рідних і близьких здоровими. Українці дуже цінять. Кожне життя для нас дуже важливе. Правда, цінять. І це ми побачили зараз особливо. На даний момент люди почали цінувати більше життя. І взагалі почали цінувати все більше. Дуже ціняться. Дуже ціняться. І, на жаль, ті, що втрачені життя на сьогодні за цієї проклятої війни, вони ще більше будуть цінуватись. Ті, що живуть, ті будуть пам'ятати. І це дуже важливо для нашого народу, для нашої нації, для нашої країни. Так, да, цінують. Цінують, ну, мабуть, не всі. Мабуть, не всі. Є такі, що не цінують. Живуть одним днем. Є такі люди. Взагалі не цінують. А тому що, коли приходять працювати, не цінують свій час. Коли, не знаю, там щось роблять, дуже нервують і так далі. Ну, у нас така культура, ми себе жертвуємо раді чогось. Думаю, так. І, мабуть, напевно, у разів 100 цінується більше своє життя, своїх рідних, напевно, хочу побачити в цей момент. Як ніколи, мені здається. Як ніколи, з війною ми стали більше цінувати життя, близьких, зустрічі. Дуже часто ми квапимось і спішимо жити. У кожного є свої цілі та бажання. Ми плануємо наперед, намагаючись максимально досягти очікуваних результатів чи бажань. Ми біжимо за роботою, коли горять дедлайни, час плине нереально швидко. Іноді ми можемо просто забути про сніданок, обід чи вечерю. Інколи забуваємо, який сьогодні день тижня чи який місяць. Нерідко забуваємо важливі для нас дати. Все це – жага встигнути, наздогнати час. І такими діями ми заганяємо себе у депресію. Стрес, недосипання, навантаження зупиняють цілісну роботу організму. Зараз ми не можемо 100% знати, що буде з нами завтра чи післязавтра, а через місяць взагалі не загадуємо. Війна змінила наше життя. Ми живемо одним днем. У таких ситуаціях психологи радять робити одну просту вправу – поставити будильник на телефоні як нагадування. Щоразу, коли ви будете його чути, дивіться навколо себе. Зосередьтесь, намагайтеся відчути атмосферу часу, помічайте деталі, запахи, смаки. Запитайте себе, як ви? Така вправа допоможе вам цінувати та помічати кожну хвилину вашого життя, відчувати момент – тут і зараз. Допоможе пізнавати себе і навіть турбуватися. Адже ми дуже рідко концентруємось саме на собі і запитуємо себе, як ми зараз почуваємось і що переживаємо. В даний час так. Тому що може статися всяке, може ракета прилетіти. В даний час так. Я вважаю, що треба жити одним днем, одною хвилиною. Треба обов'язково. Ну, звичайно, потрібно жити моментом. Не тільки моментом, потрібно жити життям і відчувати повністю смак от цього задоволення. Ну, особливо зараз, в наш час, обов'язково треба насолоджуватися кожним моментом. Я вважаю, що потрібно думати і про майбутнє, і життя, воно не одна хвилина. Ну, тому що цієї секунди через хвилину може вже не бути. Так що треба цінити сонечко, вітер, дитячий сміх і все. Мабуть, да. Війна. Тому що кожен момент неповторний. Тому що коли є мир, ми це не відчуваємо. А коли йде війна, кожен момент
неповторне, його треба запам'ятовувати і проживати як останнє. Це дуже важливо, особливо в такий час, тому що іншого виходу немає. Жити зараз, сьогодні, насолоджуватись небом, сонцем, по-іншому ніяк. Не згоден, треба дивитись майбутнє теж. Не згоден, що потрібно жити сьогоднішнім. Ну, це моє особисте. Життя – найцінніше, що у вас є. Ви повинні його берегти, як зіницю ока. Втім, не всі це розуміють. Експерти поділилися порадами, як зробити життя довгим та здоровим. По-перше, це спорт та медитація. Фізичне навантаження допомагає нам контролювати наші емоції, особливо стрес, загартовувати тіло та тримати себе у тонусі. А самі медитації – це гарний спосіб віднайти гармонію, відчути певні емоції та розслабитися. По-друге, експерти радять правильно харчуватися. Покращити своє здоров'я можна лише якісними продуктами. Також періодично ходіть до лікарів. Перевіряйте свій стан та самопочуття. Як зазначають медики, довге життя – це стан душі і тіла людини. Зазвичай люди, які займаються тим, що їм не подобається, постійно стресують та мають агресивні настрої. Треба робити те, що вам подобається, те, від чого ви отримуєте насолоду. Треба любити життя, адже воно у вас одне. А українцям сьогодні треба пам'ятати не лише про стан здоров'я, а й про правила безпеки. Адже воєнний стан в країні ніхто не відміняв. Уряд закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, пам'ятати про правило двох стін та у разі ракетних обстрілів негайно спускатися у сховище. Також не поширювати фото, відео прильотів, аби не коригувати цілі ворога. Зберігайте життя не тільки собі, а й іншим. Ховатися під час тривоги. Правильне харчування, спорт і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Я вважаю, що під час кожної повітряної тривоги треба спускатися в бомбосховище, навіть якщо не летять ракети, не чути вибухів, але я вважаю, що треба йти в бомбосховище. Почастіше виходити на вулицю, дивитись на ці прекрасні дерева, це небо. Треба любити себе і свою родину, я думаю. Тоді все буде добре. Здоровий образ життя вести. Дача і не алкоголь. Вести раціональний образ життя. Потрібно радіти життю. Це найважливіше, тому що без цього люди чахнуть і менше живуть. Любити, бути любимими, бути доброзичливими, посміхатись. Всі негаразди приймати як оце хвилинна така, такі хвилини негаразд, а далі все буде добре. Тому життя, напевно, і буде довгим. Питанням сенсу життя задавалися спокон віку. Було доведено сотні теорем, пропозицій чи відповідей на це питання, втім не було жодної правильної. Філософи, науковці та поети тлумачили це по-своєму. Тому, як виявляється, певної чіткої відповіді на запитання «Який сенс життя?» немає. Адже для кожного він різний. Можливо, він полягає у любові – бути коханим та кохати, або наша сім'я, родина і діти, або, наприклад, робота, кар'єра, власний успіх чи слава. Для когось сенс життя – це гроші, і навіть у цьому немає нічого поганого. Для деяких духовне зростання та пізнання себе – це і є сенс життя. Втім, є й ті, котрі не знають, що вони хочуть, з якою метою прийшли у цей світ. Вони пливуть за течією і сприймають все як норму, яку неможливо змінити. І навіть така позиція має право на буття. Кожен сам вирішує, заради чого йому варто жити. Моя сім'я. Мої діти, моя сім'я. Ну, він буде, напевно, банальний сенс життя, щоб були здорові дітки. Ось спокій, мир для дітей, для всіх. Допомагати людям. Мабуть, зараз діти. Діти, мирне небо, і щоб було все добре. Любові до дітей, любові до своєї країни, розуміння навкруг себе, збереження природи, збереження річок, звірів. Ну, в цьому життя. Напевно, в перемозі нашій.